День незалежності України – свято, коли країна вшановує своїх найкращих громадян – керівників органів влади, підприємств та організацій, громадських діячів. Цього року орденом за заслуги другого ступеню нагороджено Краснолиманського міського голову Леоніда Григоровича Перебийноса. Посаду міського голови Леонід Перебийнос обіймає з 1994 року. За цей час його роботу відзначено багатьма нагородами. Окрім звання «Заслужений працівник сільського господарства України», що його він одержав ще не будучи мером, Леоніда Григоровича нагороджено орденом за заслуги третього ступеню. Також Краснолиманського голову відзначила і Православна церква орденами Андрія Первозваного, князя Володимира II ступеню, орденами преподобного Агапіпа і Петра Могили.